Всім привіт! Ви на каналі Вовни. І сьогодні наступне відео з теми влог В'єтнама, частина друга. Подивимося ще, як вони працюють японськими мотоблоками Кубота. Ось вони збираються на працю. Техніки у них, я дивлюсь, багатенько. Ось так вони транспортують свої мотоблоки на ґрунтозацепах великих, пробує заїхати, не дуже вдало, тому що метал об метал і не дуже воно хоче їхати. Ще одна спроба. І знов не вдала. Так як вони працюють по воді, в них що колеса, що ґрунтозацепи великих діаметрів. Сам налаштував і пробує заїхати. Під кінець дуже важкувато, але заїхав. Головне успіть нажати сцеплення, щоб не поїхав він на ту сторону. Прив'язують, щоб нікуди не поїхав. Оцей агрегат Давіда сам. А він везе, тягне за собою того мотоблока. Все у них налажено. Мені інтересно, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, це як у нас фермери, тільки замість тракторів у них мотоблоки. Чи це хтось, якась сім'я розвинулася? Дороги у них, звичайно, це просто жесть. Ось так от транспортують на задніх колесах. Їдуть завжди по воді. Це, мабуть, ділянки, які не засаджені, а залиті водою, бо вони знаходяться біля поля.
Звичайно, поганенько, що одне колесо спереді. Було б краще, як було б два. Та ще б грузів додати, щоб він на дибки не ставав, як от зараз. А з другої сторони, так як є розблокіратори, то він повертатиме в будь-якому случаї. Підписуйтесь, друзі, на канал, пишіть коментарі, як вам такі відео, як вам така праця людей. Зараз заїде в кущирі. Просто на диби стає і все. І що характерно, те, що працюють, в принципі, діти. У цього стоїть спарка, і резинові, і ґрунтозацепи. Да, дуже цікаво так їхати. Тож, звичайно, такий груз тягнути, там самий причеп чого стоїть. Роблять вони їх дуже мощними. Дишла самі і роблять все з дерева, і дишла ці дерев'яні. Інтересно, вони часто міняють дишло, так як завжди роблять у воді. Вони ж, мабуть, гниють, перегнивають, як це, наскільки вистачає їм одного прицепа. Ну, тут вже грязючка пішла, трішки штапарита. Хоч одним колесом і їде він по сухому, але ж все одно. Угу, все. Називається, приїхали. Грибеться, витягнув. Ну так їхати, це не дуже комфортно, мабуть.
Все ж таки тягне все одно. Це одна назва, що там є дороги. Опа, Лисевчик підзастряв. Клас, каже, так їхати. Виїхали на сухе. Тут, звичайно, він без питань поїде. По сухому. Це вони приїхали вже. Заводять того. І тепер спускають його. Таким же методом, як і заїжджали. Ось так, каже, треба їхати. Ось так. Розумієш? Отут нажимаєш газу, очі закрив і погнав. Ставиться він легше. Зараз на це начеплять свої плуги дискові. Дуже хотілося б спробувати їм і поорати, як вони працюють в нашій землі. Цей погнав уже. Ось і другий. Бачимо, один диск, мабуть, новий поставили, бо відрізняються. Той уже стертий. Покраска вся стерта, а другий ще не притерся. І опорне колесо таке цікаве, воно теж диск своєрідний. Інтересно, інтересно зроблено у них все. Все заточено під їхні роботи. Так як все робиться у воді. І по кругу вони шурують цей участочок. А це ж колись робилося все вручну. Мені інтересно, от у них тільки мотоблоки. Чому не хочуть, наприклад, тракторців покупляти собі? Чи може вони набагато дорожче коштують?
фільм. Цікавий такий момент. Напишіть, як ви гадаєте. Чому саме мотоблоки? Як, наприклад, у нас, то мотоблок від, наприклад, мототрактора, ціна не дуже відрізняється. Відрізняється, але ж що то ціни космос, що то ціни космос. Цей на спарках теж непогано іде. Ну а цей на ґрунтозацепах йому легше, він тягне тільки плуг. І ще завжди у мене таке питання, чому, інтересно, у них такі довгі ручки на мотоблоках? Для чого вони зроблені такі довгі? Тобто у нас навіть на важких мотоблоках, но ручки не такі довгі, як там. Ну, я думаю, вони швиденько його перероблять, якщо в один слід, бо я бачив багато відео, які оце один раз, потім іще раз перекидують. Для чого, я не можу сказати, але ж таке є. Підбуксовує. На розворотах, на поворотах буксує. Ну, тому легше, звичайно, він сидить, не треба ходити. Чому я й кажу, що адаптер потрібен. Нехай ти не перероблюєш його там потім там тракторця мотоблока, ну але ж адаптер все одно потрібен. То лі за ним бігати, ходити і держати все на руках, то лі ти сидиш і в комфорті працюєш. Звичайно, трішки більше місця треба для розворотів. Треба, щоб огород дозволяв це. Ну, перекидає він пласт гарно. Перероблять і знову посіють ріс.
місцями прям глибоченька води. Я ж кажу, що вони швиденько це зароблюють. Тут нема такого, як у нас пахота. Тільки треба їхати по борозді, не вліво, не вправо. А тут, бачите, аби хоч якось її перевернути, цю землю, закрити оцей зелені паростки, які позалишалися. Одне колесо не повертає, як просто повертати, тільки з розблокераторами. Тому що ззаді така маса тягне його, точніше, штовхає. Той круги наматує. Гідравліка. Це як положено. Да, цікава, цікава у них праця. І цей адаптер передній, він трішки зміщений вправо. Получається, мотоблок двигун лівіше. Це, мабуть, зроблено, щоб було простіше керувати органами переключення передач. І плюс там стоїть насос. Звичайним плугом, мабуть, було б набагато гірше, тому що, ну, мабуть, наліпало б на нього. Отаке, друзі, відео. Влог В'єтнама, частина друга. Підписуйтесь, будуть ще відео з цієї теми. Натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть коментарі свої.
Ось і завершили вони майже цей участок. Підходить до завершення відео. Чекайте наступних випусків. І до нових зустрічей, друзі. Па-па!